Керівний склад об'єднань співвласників багатоквартирних будинків підвищує свій професійний рівень. З найголовнішими аспектами діяльності – нормативними актами, що регулюють цю діяльність, голів і бухгалтерів ОСББ міста Броди навчали фахівці Центру досліджень місцевого самоврядування спільно із представниками тренінгово-аплікаційного центру. Організували навчання Рада голів ОСББ спільно із Бродівською міською радою. Розлогіше у сюжеті. Потужний фаховий десант із навчання керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків прибув до Бродівської міської ради, де у сесійній залі зібралися голови і бухгалтери реорганізованого житлового фонду міста. Відкрив даний захід перший заступник міського голови Роман Сподарик. Голова правління громадської організації «Центр дослідження місцевого самоврядування» Володимир Бригілевич розповів про мету реалізації міжнародного проекту за підтримки Європейського Союзу у сфері реформування житлового сектору. Запланували розглянути правове забезпечення діяльності ОСББ. Серед представлених питань, зазначив Володимир Бригілевич, учасники матимуть змогу поповнити свої знання у законодавстві, зокрема, ознайомитись із юридичними аспектами реалізації заходів комплексної термомодернізації багатоквартирних будинків, також укладання різного роду договорів і навіть говорили про те, як захищати права та інтереси об'єднання у судах тощо. Чималий блок питань стосувався і фінансового управління діяльністю ОСББ. Словом, те, з чим день у день або час від часу стикаються об'єднання. Доповідачами із зазначених питань були експерт із фінансових питань Львівської громадської організації «Центр досліджень місцевого самоврядування» Валерій Шишко, юрист громадської організації «Центр досліджень місцевого самоврядування» Андрій Дзюба, керівник тренінгово-аплікаційного центру з питань управління житловою нерухомістю Іван Оленин. Що ми навчаємо, оскільки, по-перше, зараз збільшилася мінімальна заробітна плата, зараз є багато питань в голів ОСББ про те, як залучити управителя, чи це вигідніше, чи можна таким чином зменшити податковий тягар. Також залишається відкритим до 1 липня питання неприбутковості ОСББ, оскільки багато об'єднань ще не зареєструвалися до нового реєстру, а багато і не знають, як це зробити, а дехто і не знає, що це необхідно. І також є багато інших питань, які ми виносимо на дискусію, грубо кажучи, робимо велику колективну консультацію. Ми навчали вже багато різних груп людей у Львові і в інших містах, в Житомирі. А зараз хочемо працювати з Бродом, оскільки є добра співпраця з міською владою. І крім того, напевно, ми будемо займатися розробкою стратегії сталого розвитку житлового господарства для Бродів. Отож, навчальний тренінг, ефективна організація діяльності ОСББ, проведення термомодернізації відбувся. Треба надіятись на те, що набуті знання і отримані відповіді на запитання допоможуть керівникам об'єднань просто вирішувати складні питання своєї діяльності. Я бачу, що в Бродах є та вже, скажімо так, середній клас, з якого може навіть сформуватися середовище управителів, що є актуальним зараз, враховуючи те, що залучення управителя – це є способом економії для невеликих будинків, не утримуючи в штаті на зарплатах людей, а це можливість залучити одного управителя, який вже має напрацьованого для себе бухгалтера, енергоменеджера, інших, скажімо так, людей, прибиральників. І це все зменшує навантаження на будинок. Будинок за одну і ту саму суму, яку він платить на зарплати, наприклад, і в порівнянні з тим, як він платить управителю чи управлінській компанії, будинок може за одну і ту саму суму більший ремонтний фонд мати, більше грошей накопичувати для капітального ремонту, що є також дуже актуальним для українських будинків.